Кісельов заявив, що Росія готова вдарити по Польщі. Надєждіна можуть зняти з президентських перегонів. А Вітязєва знайшла нових зрадників на Росії. Прямо зараз поговоримо про те, чому у Путіна немає передвиборчої програми та куди поділися дружини російських мобілізованих. Ви на Фабриці новин, це огляд російської пропаганди. Мене звати Анастасія Федор, починаємо. Робоча група ЦВК рекомендує не реєструвати Бориса Надєждіна як кандидата, повідомили у штабі політика. ЦВК нарахувала у підписах Надєждіна нібито 9 тисяч бракованих підписів. Нагадаю, що для реєстрації на виборах у підписах має бути менше, ніж 5% браку. Сам Надєждін при здачі підписів впевнено сказав, що все в порядку, а підписів навіть більше, ніж потрібно. 31 січня політик разом зі своєю командою здав у ЦВК необхідні 105 тисяч підписів на підтримку свого висування у президенти. Усього їх зібрали понад 211 тисяч. Та й з них в ЦВК віддали найкраще. Щоб їх зібрати, якщо ви пам'ятаєте, біля штабів Надєждіна по всій країні шокувалися в черги тисячі людей. Але тут раптом щось пішло не так. Тепер кандидат в президенти на межі виліту із перегонів. Втім, Надєждін не здається. Політик заявив, що зробить усе для відновлення справедливості. Цитую. «Ми плануємо відбивати підписи. Нам достатньо відбити приблизно 4500 підписів із 9209, признаних недійсвительними. Якщо Центр избирком відкаже мені в реєстрації, я обжалую рішення в Верховному суді». Кінець цитати. Тепер стало відомо, що серед зібраних підписів були і підроблені септомальовані підписи. Такі екземпляри нібито спеціально замішали зі справжніми перед подачею до ЦВК, кажуть джерела. А за даними «Нової газети», це сталося в ніч на 31 січня, якраз перед подачею до ЦВК. У секретному штабі Надєждіна, на чиїй здачі у селищі Річник Московської області. Там нібито був таємний штаб, де не можна було фотографувати. Цитую. «Було три штаба», каже співрозмовник видання. «Публічний і ізвісний штаб на Фурманном, второй условно секретний на Поварской, где проверялись подписи, а третій був в Крилацьком під Москвою на чьей-то дачі». Кінець цитати. Джерела стверджують, що люди від партії «Громадянська ініціатива», які збирали для нього підписи по всій країні, могли спеціально замішати близько 20 тисяч підроблених та неперевірених підписів у коробки зі справжніми, пошитими та доставленими туди з офіційних штабів політика. Такі собі волонтери-зрадники. Зсередини. Цитую. Если говорить о непроверенных подписях, то примерно 30% таких действительно было. В итоге примерно 30%, а это близко 30 тысяч підписів від 105 тисяч необхідних, не пройшли через перевірку. Тобто в штабах їх помітили і відібрали окремо, що вони не потрапили до ЦВК. Але таємничим чином підписи все ж таки потрапили туди, куди не мали. І яка-то часть, пояснює співрозмовник, в ЦИК попала. Все було перемішано, не вийшло ідеально. Кінець цитати. Тепер, наскільки я розумію, Надєждіну загрожує недопуск. І я майже впевнена, що путінська команда зробить усе, щоб це відбулося. Схоже, бункерний все-таки дуже боїться за своє крісло, незважаючи на заяви його прес-секретаря про те, що Надєждін не конкурент Путіну. Боятися варто, адже на відміну від черг бажаючих поставити підпис за Надєждіна, пункти збору підписів за Путіна були вічно порожніми. Звідки взялися підписи – незрозуміло. Що з минулих виборів залишилось? Дружина російського мобілізованого, яка прийшла до путінського штабу, з'ясувала, що той не має навіть елементарної передвиборчої програми, бо він нібито тільки недавно зареєструвався кандидатом. Другие вопросы о предвыборной программе президента мне также ответили, что они не располагают данной информацией. Данная информация будет выложена позже, когда они не знают, вот на этом сайте. Потому что, как мне объяснили, он только недавно зарегистрировал свои подписи и стал кандидатом в президенты. Поэтому предвыборная кампания у него будет когда, мы не знаем. Той факт, що Путін без програми зібрав мільйони підписів,
нікого не збентежило. Там пояснили, що він просто подобається людям. Навіщо при такому розкладі якісь там програми? Достатньо вийти на вулицю в будь-якому російському місці і подивитися по сторонах. Одразу стане зрозуміло, не лише передвиборча кампанія, але й майбутнє, яке чекає на всіх бажаючих поставити підпис за нещодавно зареєстрованого кандидата, якому всі так симпатизують. Нагадаю, що в суботу в Москві затримали учасниць акції дружин мобілізованих. Біля стін Кремля пройшла демонстрація, присвячена 500-му дню з оголошення мобілізації в Росії. Люди з білими хустками зібралися в Олександрівському саду біля могили невідомого солдата та поклали квіти до вічного вогню. Акції з вимогою провести ротацію мобілізованих, які перебувають на фронті, звісно ж, влаштовують дружини мобілізованих із групи «Шлях додому», яку пропагандисти вже охрестили зрадницькою і такою, що знаходиться під впливом Заходу. А жінок російських солдатів там взагалі немає. Ну, за словами Мардана, наприклад. Цього разу таку акцію підтримали опозиційний політик Максим Кац та команда Навального. Звісно, просто так вона пройти не могла. Російські силовики затримали кілька десятків людей. Цікаво, що більшість із них виявилися чоловіками-журналістами. Усі такі прояви правди на Росії відразу ж намагаються придушити і зробити вискочок зрадниками. Такий метод там вже звичний і, прямо скажемо, працюючий. Дружини мобілізованих, які вимагають повернення своїх чоловіків і відправляють на фронт самого Путіна, так званих воєнкорів, які так чи інакше, але публікують кадри поразок ерефії, що також розглядається ними як зрада. Всіх їх внесли в один список. І, як Соловйов нещодавно заявив, усіх пересаджати до в'язниці. Некий псевдопатріотичний канал, на мой взгляд, це либо криптохохли, либо впрямую субсушники. Там розганяють відео ударів по нашій техніці. Этих людей треба вичленять і сажати в тюрму. Всіх цих телеграмерів, блогерів якоби. Брати і сажати, і неважно, якщо у них є букву Z на звальні канали. Це враги. І це треба поняти, і боротися з ними треба жесточайшими методами. Але він не один такий категоричний. Пропагандистка, колега Соловйова Вітязєва, яка є уродженкою Одеси, її це, до слова, ніяк не можуть пробачити. От забудьте на секунду, откуда я. І просто постарайтесь понять, що я вам говорю. Тож вона також обурилася дописами російських журналістів про правду з фронту. На думку пропагандистів, яка б там правда не була, її заборонено публікувати, бо все це не на користь Росії, а якщо бути точним, рейтингу Путіна. На фоні того я захожу в наш патріотичний, да, дуже патріотичний сегмент телеграм-каналу і з ужасом просто починаю читати все, що там пишеться. А пишется там, дорогие друзья, все о том, насколько у нас все оказывается хреново. И оказывается, у нас Владимир Владимирович Путин вообще понятия не имеет, что происходит за пределами Кремля. И у нас, оказывается, не получает он никакой информации на фронте. И только мать их военблогеры знают всю обжигающую правду и могут его и вот эту правду донести до президента. Відповідно до цих претензій, ситуацію, яка явно вийшла з-під контролю Кремля, треба щось робити. А що може Росія зробити з тими, хто занадто часто і не впопад відкриває рота? Правильно, прикрити їм цього рота надовго. Свобода слова в Росії не на часі. Ви в Авдіївку скільки ви її брали? Да? А що це поміняє? А Київ ви вже взяли? А до Львова ви дійшли? Да? У нас же вообще, вот, если почитать, опять-таки, наших, повторюсь, воєнблогерів, у них все хорошее происходит вопреки Министерству обороны и ставке Верховного главнокомандующего. Зато все плохое, вы же прекрасно знаете, кто в этом виноват. Но это же ненормально. Это же ненормально. Слушайте, свобода слова, она хороша ровно до тех пор, да, когда она не превращается в вредительство. А у нас же сплошное вредительство. І правда, свобода слова РФ її тільки шкодить. Тепер влада Росії навіть до відома ставити людей не буде. Роскомнадзор більше не пояснюватиме причини блокування якихось неугодних сайтів. Вони втомилися пояснювати, що і чому, яка різниця. Заблокували і все. У росіян немає виникати жодних питань. Відомство запропонувало закрити публічний доступ до інформації про блокування
на вимогу Генпрокуратури. Тепер народ не буде знати, за що саме або з якої такої причини сайт не працюватиме. Це може бути і за фейки, а точніше за правду про війну, або страждатиме знову залишок так званих незалежних медіа. Нагадаю, що тільки за минулий рік Роскомнадзор заблокував понад 500 000 заборонених матеріалів, і з них майже 80 тисяч нібито фейки про російську армію. Коротше, тотал контроль. Цього Кремль досягає вже багато років тихо і поступово, роблячи вигляд, що жодного відношення ні до обмеження свобод росіян, ні до репресій немає. Так, наприклад, прес-секретар диктатора Пісков висловився про справу дівчини, яка відсиділа 5 діб за сережки з веселкою. Вуса Путіна заявили, що не знають всіх деталей справи і навряд чи можуть її прокоментувати. При цьому він зауважив, що йому невідомо про будь-які закони, які нібито забороняють веселку у Росії. Передають РІА Новості. Цікаво, це Пісков ідіот чи все ж таки російське керівництво? А, так, це одне і те саме. Може, просто прес-секретар Путіна, як і сам президент РФ, не читає законів? А я нагадаю, що 31 січня суд у Нижньому Новгороді заарештував на 5 діб 24-річну Анастасію Єршову, яка вдягнула в кафе сережки у вигляді жаб, розфарбованих у 7 кольорів веселки. Суддя послався на рішення Верховного суду РФ, який визнав міжнародний рух ЛГБТ екстремістською організацією. А відтак і всі їх атрибути, в тому числі веселку. Тільки от Пісков чогось не знає, не знають в Росії і те, що саме кольорову веселку не можна зарахувати до ЛГБТ-символіки. Райдужний прапор складається із 6 кольорів, до їх відома. Але яка різниця російському суду і навіщо їм розбиратися у чомусь? Раніше депутат Держдуми та автор законопроекту проти ЛГБТ-пропаганди Олександр Хінштейн взагалі заявив, що законодавство РФ не забороняє веселку. Що правда, коротше, вони самі визначитись ні з чим не можуть. Визначились вони вже давно тільки з одним напрямком розвитку своєї держави. Абсолютно насильницьким і терористичним. І від цього вони не відходять, так сказати, дотримуються наміченого плану. Пропагандист Кисельов, недовго думаючи, попередив Польщу про удар, який Росія вже збирається нанести країні НАТО. Це так, будні росіян, ведучий «Росія-1» в недільній програмі «Вісті неділі» звинуватив вже не Україну, а Сполучені Штати Америки у знищенні військово-транспортного літака Іл-76 над Білгородською областю. І сказав, що прекрасною відповіддю зі сторони Росії буде нанесення удару по аеродрому в польському місті Жешу, через який постачають зброю для ЗСУ. Основна перевалочна база для западного оружия для України становиться все більш очевидною целью. Но спочатку нужно все же предупредить и все очень внятно объяснить. Вот тем и занимаемся. Друзі, в принципі, нічого нового ми з вами вже який рік не спостерігаємо. Але в останні місяці західні політики та ЗМІ активно обговорюють можливий воєнний конфлікт Росії з НАТО. Як думаєте ви, чи таке можливо та в якій формі можливе це протистояння, якщо взагалі важливе? Пишіть свої думки в коментарях, ну а ми продовжуємо працювати для вас. Підписуйтесь на Фабрику новин, ставте вподобайки та не забувайте бути активними під цим випуском. До зустрічі!